Молоді активні люди енергетичного підприємства, зокрема транспортного цеху Хмельницької АЕС, із гарними словами та подарунками завітали до свого підшефного закладу – Нетішинського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Саме створені умови в центрі дозволяють діткам адаптуватися в соціумі, пізнавати щоденні радощі буття. Як могли маленькі вихованці закладу, 20 діток перебуває на стаціонарній формі і ще 98 на амбулаторній, розповідали вивчені вірші Миколаю та Снігуринці. Дітвора прикладала максимум зусиль, адже за старання була нагороджена. Інна Дмитрук, директор соціального центру дітей-інвалідів, ділилась життям закладу, проблемами та надбаннями за 10-річний період роботи. Співпрацею конструктивною із транспортним цехом ХАЕС. Щороку в день Святого Миколая у нас дуже багато благодійників, які приносять дітям солодощі, роздаткові ігри та дидактичний матеріал. В першу чергу мені хотілося б відзначити це колектив транспортного цеху ВПХС, який ось уже понад 8 років є нашим постійним шефом, який допомагає нам не тільки в день Святого Миколая, а якщо в нас виникають неординарні ситуації, завжди працівники транспортного цеху приходять нам на допомогу. Вони також допомагали нам, коли проходив капітальний ремонт приміщення нашого центру. Дуже вдячні для нашої атомної станції, що в них такі працівники, які думають про таких дітей з особливими потребами. Навіть от День Святого Миколая про них не забуваються. Представники молоді цеху були ініціаторами відвідання діток соціального центру в День Святого Миколая. До зібрання коштів на подарунки долучились всі працівники ТРЦ ХАЕС. Зібрали близько 3000 гривень. Традиція у нас вже не перший рік в транспортному цеху. Рада молоді організовує вітання дітей з центру ранньої реабілітації соціального розвитку. Ну, сьогодні також по традиції прийшли, привітали дітей і будемо, надіюсь, ще довгі-довгі роки це робити. Нам це подобається, ми рахуємо, це для дітей буде цікаво. Ну і вважаємо за потрібне допомагати дітям, вносити в їхнє життя якісь новинки, зміни, щось таке. Буквально всім цехом, весь цех допомагав. Не тільки Рада молоді була просто як ініціатором. Подарили цукерки, іграшки, пластиліни, олівці. Для загального розвитку, я думаю, їм буде цікаво це. Вихованців цього закладу і всіх діток працівників атомної станції та Нетішина привітала Людмила Трусік, яка виступала в ролі Снігуроньки. В першу чергу хочу привітати всіх діток, всіх працівників садочка з Днем Святого Миколая, побажати всім міцного здоров'я, щоб були здорові дітки, щоб були щасливі їхня родина, працівники цього закладу, щоб всі були в новому році радісні, веселі. Місія моя – подарувати діткам тільки радість, привітати їх, щоб засяяли їхні оченята, щоб вони були щасливими. Завідувач закладу, який опікується соціальним здоров'ям та вихованням дітей-інвалідів, хоче привернути увагу всіх – спонсорів, меценатів, небайдужих громадян – творити добро. Хотілося б, щоб не тільки в День Святого Миколая згадували наших діток, а щорічно ще є Міжнародний день людей з інвалідністю. І чомусь дуже-дуже мало людей в місті, про це забувають. В такий день тільки потрібна ласкаве слово, усмішка і
прийти і привітатись, погратися з цими дітьми. Нам дуже подобається, коли в цей день до нас приходять волонтери із першої школи, із четвертої школи. Це щорічно вони приходять з будинку дитячої творчості. Але хотілося б, щоб не тільки діти, а й дорослі в цей день не забували про людей із інвалідністю. Завдяки місцевій владі, атомні станції, благодійникам міста ми маємо таке чудове приміщення, обладнання. Ми маємо хороших наших милих дітей і стараємося разом з цією громадою, щоб ці діти стали повноцінними громадянами нашого міста. Творіть добро і не лише в день Святого Миколая, бо бачити блиск в щасливих дитячих оченятах, яких обділила доля, це чи не найбільша винагорода для душі і серця.